А це що таке? Мазь від артриту. Привіт, Марійко. Доброго дня, дідусь. А дідуся тут немає. Тобі ніщо не допоможе. Чуєш? Ніщо. Якщо вас турбує сльозотеча, зробіть відвар з пшеняної крупи та промивайте ним очі за 30 хвилин. При почервонінні ока у нагоді стане касторова олія. А сік зі стебел каланхоя врятує запалені повіки. Усі ці засоби ви можете придбати у нашому магазині і доставці. Алло, це телемагазин? Я хочу замовити сік зі стебел каланхої і касторову олію. Тобі ніщо не допоможе. Чуєш? Ніщо. Тобі ніщо не допоможе. Чуєш? Ніщо. Як мені набридла ця лікарня. Ну, добре, добре, я не буду нудьгувати. І щоб покращити собі настрій, я когось сьогодні звільню. Ну, поки кого і за що я не знаю. Але я щось придумаю. Все, па. Кабінет Лора знаходиться на другому поверсі в поліклініці. Кабінет 215. А це лікарня швидкої допомоги, не поліклініка. Ви зрозуміли? Що? Кажу, це лікарня швидкої допомоги, не поліклініка. Ви що, знущаєтесь? Це не поліклініка! Мар'яна, а що за тон у спілкуванні з пацієнтом? Випий заспокійливого. А то, не дай Боже, почнеш кидатися на пацієнтів з кулаками. І, до речі, тобі не завадить консультація психіатра. Іродіада Максимівна, ви мене не так зрозуміли. Просто цей дід він... Не дід, а пацієнт. А пацієнт завжди має рацію, якщо ти не в курсі. Де знайти мені Лора? У поліклініці! Слухайте, давайте я вас проведу до виходу з лікарні. Ходімо. Хочу би. Не розумію, навіщо було тягнути Марійку в лікарню? Бо у дитини висока температура. Вам цього недостатньо? Її вдома можна було лікувати. А тут всюди хворі, розсадник зарази, хімічні ліки. Це ж тільки шкодить дитині. Ага. Кашель ми вже місяць лікуємо. Хіба ваші народні методи допомогли? Все, з мене досить. Тут взагалі хтось працює, чи лікарню на самообслуговування перевели? Дідусь, ти ж підеш зі мною до лікаря, правда? Тиск низький, 90/50. Це добре, що я додому повернулась, а не залишилась у подруги ще на один день, як планувала. Відчиняю своїми ключами, заходжу, а Галина Терентівна без свідомості. Галина Терентівна? Я думала, це ваша бабуся. Та ні, ми не рідня. Я у неї кімнату орендую. Вже рік живу. Але за цей час вона мені як рідна стала. Часто непритомнієте. Вже півроку. Це почалося після того, як мене космічні прибульці викрали. Ну, ті, що з інших планет. Прибульці? Так, тепер голова часто болить. Завжди, коли вони зі мною розмовляють, сильно боліти починає. Зрозуміло.
І давно дитина хворіє? Вже з місяць, напевно. А температура днів 5, може 6 тримається. А чому тільки сьогодні вирішили звернутися до лікарні? Думали мене, бо противірус не давали, температуру збивали. А про те, що саме лікування може шкодити здоров'ю, чули? На жаль, у Марійки не лише температура і кашель. Тиждень тому почалися галюцинації. Вона почала бачити дідуся, який вже рік як помер. Дякую. Так і знала. Варто було мені на декілька хвилин відійти, як ти вже намагаєшся якоюсь дотою дитину нагодувати. А то я не знаю, чим мені дитину годувати. Перестаньте мені хоч на вулиці моралі читати. А ти перестань онуці фастфуди давати. От через таку матір дитина і хворіє. Але ж Марійка їсти хоче. Прийде додому, нормально поїсть. Це просто сосиска з булочкою. Ви самі сосиски додому купуєте. Бабуся, сосиска дуже смачна. Дідусь теж голодний. Мама, а чому ти дідусю хот-дог не купила? Дідусю, бери мій, я вже наїлася. Ці галюцинації постійно повторюються. І тут, у лікарні, вона знову розмовляла з дідусем. У грудях сильні хрипи. Ну, звичайно, вона ж хворіє. У дівчинки ускладнення після вірусної інфекції. Можливо, розвинулась пневмонія. Для початку візьми кров на аналіз, загальний формулу, а потім відвези нашу маленьку пацієнтку на рентген легень. Добре. Температура дуже висока. 39,4. Не дивно, що у дівчинки галюцинації. Леся, після того, як візьмеш кров, введи жарознижування. А потім її забрали на корабель для дослідів і вживили в голову якийсь чіп. І відтоді вони періодично з нею розмовляють, після чого в неї нестерпні головні болі. Я навіть не знаю, що вам на це сказати. Софі, візьми у пацієнтки кров на аналізи і відвези її на КТ головного мозку. Я ще раз вам повторюю, це лікарня швидкої допомоги, а не салон краси. Ми тут взагалі-то хворим допомагаємо, а не менеджерам з продажу косметики. До побачення! Мар'ян, а з ким це ти тут лаєшся? Лариса Антонівна, дістали вже з самого ранку, телефонують. То квитки на концерт пропонують, то косметику. Я не знаю. О, зараз знову щось будуть пропонувати купити. Так, давай я відповім. Лікарня швидкої допомоги. Ви що, знущаєтесь? Який до біса концерт? Ще раз зателефонуйте за цим номером, і я особисто забезпечу вам місце в нашій лікарні у психіатричному відділенні. Вам все зрозуміло? Агресія у цій лікарні передається повітряно-крапельним шляхом. Треба повидавати всім маски, щоб не розпочалась епідемія. Руслан, мені потрібна твоя допомога з чаєм. У нас в сестринський чайник зламався. Добре. Міняю чай на булочку з твого пакетика. Якраз щойно заварився. Ти сідай разом перекусимо. Ну, я, мабуть, в сестринський чай поп'ю. Знаю я тебе. Жодної булочки мені не залишиш. До речі, ти аналіз нашої пацієнтки зробив? Так, ось тримай. У неї лейкоцити зашкалюють, а ще у крові сліди наркотичного препарату. Руслан, ти щось наплутав. У нас зовсім маленька дівчинка, які наркотики. Давай так, ти ще раз перевір. Ну, коли перекусиш. Дякую.
От зараза! Щоб вам добре було! Та що ж це за день такий? Вибачте, це ви, Катя? Так. Я Ольга Вікторівна Соболь, лікар Галини Терентьєвни. Скажіть мені, будь ласка, як давно вона почала спілкуватися з прибульцями? Та не звертайте уваги. Ну, це просто її дивацтво. Вона цілком нормальна і адекватна людина. Просто любить передачі про екстрасенсів, духів і вірить, що можна вилікуватись за фотографією. Ну, словом НЛО і все таке інше саме для неї. Ну, дивитися передачі – це одне, а от вірити у викрадення прибульцями – це як мінімум дивно і схоже на психічний розлад. Та ні, Галина Терентьєвна в адекваті. Але її часто мігрень турбує. Чим вона її тільки не лікувала, де тільки не обстежувалась, але все марно. А які обстеження вона проходила? Не знаю, це ви у неї запитайте. Це ти в усьому винна. Якби ти поставила компрес, як я казала, вона б не лежала зараз в лікарні. А якби не ви, у неї виробився нормальний імунітет. А тепер до неї всі хвороби липнуть. Липнуть, бо ти зовсім не стежиш за дитиною. Це я не стежу. Краще менше лізти до мене з вашими порадами, і все буде добре. Значить так, ви зараз своїми криками не просто заважаєте, а навіть робите гірше. Вийдіть, будь ласка, в коридор і продовжуйте там своє чудове спілкування. Дитині треба не просто відпочити, а заспокоїтись. Мені потрібна ваша медична картка або контакти лікаря, який вас раніше обстежував. Зараз знайду. Це найкращий цілитель зі всіх, до кого я зверталась. Справжній профі, тому і коштує недешево. Зробив мені МРТ мозку через мобільний телефон. Ось його номер. Чекайте, я вас правильно зрозуміла. Він зробив вам МРТ по телефону? Ви це серйозно? Ви розумієте, що це неможливо? Що це дурниця? Ну хіба можна довіряти своє здоров'я шарлатану? Ну от, ви навіть з ним не поговорили, а вже все знаєте. Впевнені, що ви істина в останній інстанції. Краще випишіть мене, буду лікуватись вдома. А це що таке? Мазь від артриту. Угу. Теж від якогось цілителя. Дайте її сюди. Навіщо? І віднесу її в лабораторію на перевірку. Не треба нічого перевіряти. Вона мені допомагає, я не збираюсь вам її віддавати. Якщо ця мазь не загрожує вашому здоров'ю, я обіцяю повернути вам її назад. Галина Терентьєвна, що за дитячий садок? Віддайте. І не просіть. Я за неї півпенсії віддала. Та що ж це таке? Слухайте, не дасте, заберу силою, ну і Богу. Ольга Вікторівна, я думала, що хоч ви спокійна, врівноважена людина. Але я бачу, що я помилялася. Весь колектив цієї лікарні – агресивні невротики. То, може, тепер віддасте мені мою мазь? Невротики. Швидше б Сашко повернувся. Може, хоч він тебе переконає. Потерпіть до завтра, вже недовго залишилось. О-о-о! І чого ви тут так галасуєте? Вибачте, але просто сил вже немає сперечатись. Одні нерви. Це у мене сил на тебе вже немає. І нервів теж. Ви з'ясували, що з Марійкою? Пневмонії, на щастя, немає. Але є бронхіт. І з огляду на високу температуру Марійку доведеться залишити в стаціонарі, поки її стан не стабілізується. Нехай це буде на твоїй совісті. На моїй совісті! Та як вам не соромно таке казати? А ну замовкніть обидві! Негайно!
Володимир Юрійович, від вас я такого не чекала. Мабуть, настав час обговорити психічний стан медперсоналу з Іваном Петровичем. Так, щоб я сьогодні вас обох у відділенні не бачив. Вихід там. Відродяна, Максимівна. Ну ви ж знаєте, яка нервова робота у лікарів. Ну, зірвалися, з ким не буває. Найголовніше, що всі вони чудові фахівці. Фахівці? Психопати і невротики. Їм не людей треба лікувати, а свої нерви. Ну і що ви пропонуєте? Що мені зараз всіх у відпустку відправити, нерви лікувати? Чи всіх відсторонити від роботи? Ну і хто тоді пацієнтів лікувати буде? Ну навіщо ж одразу відстороняти? Нехай їх обстежить психіатр, зробить висновки. Ну а далі подумаємо, що робити. Можливо, декого доведеться звільнити. Гаразд. Тільки нехай тоді це буде незалежний експерт. І ще, Родяна Максимівна, ви ж теж працівник нашої лікарні, правда? Отже, ви теж пройдете це обстеження. Усі так усі. М? Руслан, ну що, готові аналізи моєї пацієнтки? Готові, Ольга Вікторівна. Хотів вам занести особисто, але сил не вистачило. Організм зажадав термінової підзарядки. Перевірте, будь ласка, що це. А це що таке? Схоже на якусь мазь? Думаю, це підробка, яку народні дурителі продають наївним пенсіонерам за шалені гроші. Дивно, у неї нормальні аналізи. Звідки ж тоді галюцинації, НЛО? То, може, ця бовтанка їх викликає? Можливо. Хто знає, що вона ще приймає, окрім цього? Може, їй прибульці якусь дивомікстуру порадили? О, Ольга Вікторівна, а де мені знайти Галину Терентівну? Я їй домашньої їжі принесла. Це ж не заборонено? Головне, щоб ви не приносили їй ті дивозасоби, що вона купує в своїх цілителів. О, ви вже бачили? Так, їх цілий арсенал. Ні, ці мазі я не принесла, хоча вона мене слізно просила їх не забути. А що з нею вже вдалося з'ясувати? Аналізи в нормі, а от головний біль продовжує її турбувати. Завтра ми отримаємо розшифровку результатів КТ, думаю, стане все зрозуміло. Ходімо, я вас проведу. Руслан, що з тобою? Хоменко? Хоменко, прокидайся! Хоменко! Володимир Юрійович, ну ви мене й налякали. Угу. Хто кого ще налякав? Фу, я вже думав, ти тут у себе чогось надихався і отруївся. Та ні. То я просто добре пообідав. І мене так розморило, що сам не помітив, як задрімав. А ви, мабуть, за результатами аналізів вашої пацієнтки. Я зробив повторення, але у них все те саме, про що я вже казав Лесі. Це ти про що? Мені Леся нічого не розповідала. У крові зашкалюють лейкоцити. Не дивно. В організмі активний запальний процес.
А ще сліди наркотиків. Концентрація невисока, але вони без сумніву присутні. Я вже тричі перевірив. Там мама з бабусею ще ті істерички. Можливо, дитина знайшла і випадково проковтнула ліки котрої з них. Тоді галюцинації це вплив наркотичної речовини. Ну, концентрація невисока. Речовина дійсно подібна на сильнодіючий седативний препарат. Але медичні препарати з таким вмістом у нас не сертифіковані. У тій концентрації, яка є в аналізі крові, для здоров'я дитини вона не шкідлива. Просто дивно, чому мати і бабуся нічого не знають. Чи знають? Просто вам не сказала. Галина Терентівна, до вас гості. Катруся, яка я рада тебе бачити. Я теж, Галина Терентіївна. Я вам поїсти принесла. Ще гаряче. Супчик. А це що таке? Щоб я більше не бачила цих баночок. Поки я за вас тут відповідаю, я призначатиму вам тільки сертифіковані ліки. Яка ж вредна ця лікар. Відвести б її до цілителя, щоб їй ауру почистили. Мар'яна, тут до нас завтра прийде незалежний психіатр оцінювати психічний стан працівників лікарні. Так що ти, будь ласка, передай усім, що то моє розпорядження. А що трапилось? Ну, поки нічого, але Іродіада Максимівна вважає, що весь наш медперсонал неадекватно поводиться із пацієнтом. Іване Петровичу, якщо йдеться про мене, то я можу все пояснити. Просто розумієте, той дідусь був глухий, і мені довелось крикнути, щоб він мене почув. Мар'яна, це не тільки через тебе. Ну, вже і Леся, і лікар Соболь, і Гурський, і навіть Лариса Анатоліївна вже встигли відзначитися. Так? І тому Іродіада Максимівна хоче бодай когось звільнити. Ну, ось і шукає якусь офіційну зачіпку. Так що ж нам робити? Є в мене одна ідея. І що це в тебе? Забрала у пацієнтки. І що ця синька лікує? Може, покращує колір шкіри? Володя, мені не до жартів. Я не хочу, щоб вона сама себе занапастила у мене у відділенні. Ну, у неї явно проблеми з головою. Мало того, що мігрені турбують, ще й з прибульцями зустрічається регулярно. Подумаєш, здивувала. От у мене 7-річна пацієнтка бачить дух покійного дідуся і ще з ним розмовляє. Це діти. Дітям дозволено фантазувати. Навіть мати уявного друга. Часом для них це єдиний спосіб захистити себе від травматичної реальності. А тут людині глибоко за 60, а вона продовжує вірити в НЛО. І геть відмітає здоровий глузд. Ну, можемо запросити до неї того фахівця, який прийде завтра всіх нас обстежувати. Ось і подивимось, хто з нас більш адекватний. Можемо теж того, тільки по-своєму. Ай, тобі все жарт, а Іван Петрович, між іншим, переживає. Ти ж знаєш, що він вигадав? Та знаю. Дитячий садок якийсь. Згодна, але якщо вже Іван Петрович просить, давай дотримуватись плану, який він розробив. Алло, це Галина Терентіївна. Так, ваша постійна клієнтка. Мені знову потрібна мазь від артриту. Так, я недавно купувала. Але вона вже закінчилась. А руки так крутить. На погоду, напевно.
Зможете вислати накладним платежем? Добре. Тобі ніщо не допоможе. Чуєш? Ніщо. Ольга Вікторівна, як добре, що ви нарешті прийшли. З вами все гаразд? Ні. Я зовсім не спала цієї ночі. Відпустіть мене додому, будь ласка. Я впевнена, ніяке лікування мені вже не допоможе. Чому? Що сталося? До мене знову приходили прибульці. Сказали, що мені нічого не допоможе. В нашій лікарні ви можете довіряти тільки мені і людям в медичних халатах. А своїх прибульців не слухайте. Це ми вас тут обстежуємо, а не вони. Давайте подивимося на розшифровку результатів КТ вашого мозку, а потім поговоримо. Домовилися? Ну, добре. Ольга Вікторівна, а ви мені мою мазь повернете? Обов'язково. Як тільки наш лаборант з'ясує її склад. А це що у вас таке? Це магнітний килимок. Він спину лікує. І можна подивитися на це диво медицини? Ні, не дам, бо ви його заберете. Добре, лишайте. Хоч, звісно, він вам нічим не допоможе, але хоч не зашкодить. Чи не помічали ви у когось із своїх колег дивну поведінку? Як на мене, наша начмет. Вона просто нестерпна. Завжди знайде, до чого причепитися, а як не знайде, тоді просто вигадає. Вічно собі щось намудрує, а потім на нас зривається. Ну, сил вже нема це терпіти. А ще кричить постійно, ніби ми глухі і нічого не чуємо. Я вже так втомилася кожного дня терпіти її нерви, хоч би до пенсії допрацювати. Ну, можливо, це не стосується справи, але вона постійно краде з нашого кафе паперові скляночки для кави. Ну, вона одна у нас така з дивацтвом. Весь інший медперсонал цілком адекватні люди. Терплять поки. І толерантно ставляться до її особливостей. Мало того, що в неї постійні шмарклі, та ще й тепер кашель і галюцинації. А якби твоя мама не лізла до мене щохвилини зі своїми порадами і повчаннями, Марійка давно вже була б здорова. Я так більше не можу, нам потрібно переїхати. А що тебе не влаштовує? Мама готує, постійно може посидіти з Марійкою. Та я краще буду з дитиною сама в обшарпаній орендованій квартирі, поки ти в рейсі, ніж знову слухати ці нескінченні моралі твоєї мами. Припиніть сваритися, я піду від вас. Чуєте? Я піду до дідуся і більше ніколи до вас не повернуся. Ольга Вікторівна, що сталося? КТ щось показало? Якраз навпаки, жодних патологій не виявлено. І аналізи ваші в нормі. Я ж вам казала, що мої головні болі пов'язані з дослідами, які проводили космічні прибульці. І традиційна медицина мені не допоможе. То тепер ви мене випишете? Давайте проведемо ще додаткове обстеження. Повірте, головний біль не може бути пов'язаний з НЛО. Просто визнайте, що ваша офіційна медицина безсила, а я і далі буду лікуватись нетрадиційними методами. До речі, правнучка Ванги обіцяла мені допомогти. Треба надіслати їй фотографію. Де у вас тут поблизу фотоательє? Послухайте, я вас сама сфотографую безкоштовно на свій мобільний телефон. А ця ваша правнучка Ванги, напевно, дорого бере за свої послуги. Моєї пенсії точно не вистачить. Доведеться позичати у сусідів. Але що ж робити? Голова сильно болить. Галина Терентівна, я вас дуже прошу. Залиштеся в лікарні ще до завтра. Ну, дайте традиційній медицині ще один шанс. А раптом до вас вночі знову прийдуть прибульці, тоді ви мені одразу подзвоніть. Я поставлю свій телефон у вашому мобільному на швидкий набір. Добре? Добре. Але це останній шанс.
Що з вами? Я і так погано бачу. А зараз взагалі все каламутне перед очима. Що зі мною? Невже я помираю? Я призначу вам ангіограму. Треба перевірити ваші судини. Вибачте, а ви вже з усіма поспілкувалися? Та нібито з усіма. Ну і що ви можете сказати про персонал цієї гори лікарні? Правда, вони всі тут невротики? А найгірше з психікою головного лікаря. Ну, я думаю, ви це помітили. А давайте поговоримо про вас. У вас бувають якісь несподівані спалахи неконтрольованого гніву? Ви про що? Ну, можливо, ви не завжди і можете себе контролювати. Маєте якісь дивні звички, щось збираєте, ну, щось таке специфічне. Знаєте, хто-хто, а я можу контролювати себе дуже добре. І ніяких специфічних звичок я теж не маю. Та не хвилюйтеся ви так. А я абсолютно спокійна. Так, коли буде готовий звіт щодо психічного стану колективу? Не хвилюйтеся, вже скоро. Скоро. У вашої доньки галюцинації. У причинах я намагаюся розібратися. Можливо, так психіка дитини реагує на постійну травму, спричинену сварками у сім'ї. Так. Ми часто сваримося з свекрухою. Ну, ви ж бачили, з нею неможливо спокійно розмовляти. Не моя справа бути вашим арбітром, але атмосфера постійного конфлікту дуже згубна для дитячої психіки. Може, Марійка тікає у своїй фантазії, щоб сховатися від реальності, яка її травмує. І що нам тепер робити? По-перше, припинити сваритися. По-друге, відвести Марійку на консультацію до дитячого психолога. І ще, скажіть, у вас є вдома препарати, які містять наркотичні речовини, і які Марійка могла випадково проковтнути? Та ні, звідки? У нас є сімейна аптечка із необхідними для першої допомоги ліками. А ще у свекрухи свої народні засоби. Але ніяких наркотиків у нас немає, ніколи не було. Ангіограма показала у вас аневризму судин головного мозку. Саме вона провокує і ваш головний біль, і проблеми з зором. Це лікується? Так, але потрібна термінова операція. Інакше наслідки можуть бути незворотні. Ви впевнені, що це аневризма? Може, це той чіп, який прибульці мені вживили? Галина Терентіївна, якщо не зробити операцію зараз, у вас є всі шанси по-справжньому полетіти на небо. Ви розумієте, про що? Мені потрібна ваша згода. Робіть операцію. Я згодна. Привіт, Марійко. Доброго дня, дідусь. А дідуся тут немає. Немає? А куди він пішов? Він сьогодні ще не приходив. Ага. А коли він прийде? Я хотів би з ним поговорити, познайомитись. Я не знаю, він не сказав. А може, дідусь приходить, коли мама з бабусею починають сваритися? Ні, він приходить, коли йому хочеться. Скажи, а ти вигадуєш, що приходить дідусь, щоб дорослі не лаялися, так? Ну, часом вигадує, а часом він до мене справді приходить. Ми з ним розмовляємо, він мені казки розповідає. Після того, як я п'ю той сиропчик. Сиропчик?
А який сиропчик? Сиропчик від кашлю. Чесно, ви виявили аневризму. Вона могла розірватись в будь-який момент. І в кращому випадку пацієнтка залишилась б інвалідом. Так що ви, Ольга Вікторівна, її життя врятували. Ви не повірите. Але дякувати за порятунок варто не мені, а прибульцям. Бо якби не вони, Галина Терентівна б не потрапила до лікарні, ну а ми не провели б обстеження. Але це довга історія. Прибульці? А зрештою, яка різниця? Головне, що пацієнтка буде здорова. Скажіть, а чим ви лікували Марійку до того, як вона потрапила до нас? Що тут за сироп, який ви давали? Який сироп? Ніяких сиропів. Сікалою в ніс закрапували від нежиттю. Інгаляцію з евкаліптом робили. Зачекайте, я ж вам сироп від кашлю передав. Хіба ви його не давали? Давали. Я давала таємно від твоєї мами. Бо вона мене кожного разу готова зі світу зшити, як почує, що я даю Марійці медикаменти. І що то за сироп? Де ви його купили? В Індії. Я пілот, літаю в Азію. Мені колеги порадили, от я й купив. І цей препарат, він у нас в Україні, звичайно, не ліцензований. Правильно? Звідки я знаю? А чому ви розпитуєте? Тому що цей сироп містить наркотичну речовину, яку ми знайшли у крові Марійки. І ще вона мені розповіла, що після вживання цього сиропу вона почала бачити галюцинації спокійним дідусем. Ну, потім вона ще кілька разів вигадувала, що бачить його, коли дорослі починали сваритися. Вам усім треба бути уважнішими до вашої дитини і щодо ліків, і щодо атмосфери, яку ви створюєте вдома. Мамо, ми з Оксаною хотіли тобі сказати, що вирішили зняти окрему квартиру. Переїдемо, коли Марійка одужає. Але я обіцяю вам, що ви зможете забирати Марійку на вихідні. І я більше не буду давати їй жодних медикаментів, не порадившися з вами. Згода. Ну, що ж зробиш? Ви ж так вирішили. Алло, це Галина Терентівна. Минулого разу ви казали, що маєте настоянку із сушеної саламандри для підвищення життєвих сил. Ви можете надіслати мені її поштою? Я щойно після операції. Так, дякую. Тобі ніщо не допоможе. Чуєш? Ніщо. Для чого ви це робите? Ви зрозумієте, я не зі зла. Просто Галина Терентіївна не залишила мені іншого вибору. Тобто, ви ж її ледь до божевілля не довели. Та вона задовго до мене сама себе довела. Хтось із цілителів розповів їй, що НЛО викрадають людей і проводять з ними різні досліди. От вона і вбила собі в голову, що її головні болі – це наслідки дослідів прибульців. Ну тоді навіщо було спекулювати цією слабкістю літньої людини? Та їй постійно не вистачає грошей на послуги цілителів. Тому вона підвищує мені оренду. І щомісяця все більше і більше. От я і вирішила пожартувати. Записала повідомлення від імені космічних прибульців, обробила голос, мовляв, їй нічого не допоможе. І вмикала цей запис, коли вона в черговий раз вирішувала віддати всю свою пенсію комусь із цілителів. Хіба не простіше було просто від неї переїхати? Та вона ж пропаде без мене. Ну хто ще буде терпіти усі ці розповіді про НЛО і всі її вибрики?
Вона добра і хороша людина. І самотня. Як і я. Ви маєте у всьому зізнатися і розповісти їй правду. Лікарня швидкої допомоги. Ні, він сьогодні не приймає. Угу. До побачення. Лариса Анатоліївна, а куди поділася наша Мар'яна? До кінця робочого дня ще далеко. Це я її попросила допомогти, Родіада Максимівна. Мене щось спину прихопило, ходити боляче. А у нас у кафе закінчилися скляночки. От я й попросила її збігати на склад. А більше не було кого попросити. Треба відволікати Мар'яну в її робочий час. Так усі решта зайняті. А Мар'яна не погодиться допомагати мені у свій неробочий час. Так, Іване Петровичу. Зрозуміла, біжу. Вибачте, Родіада Максимівна, ви не підстрахуєте Мар'яну? Вона зараз повернеться. А мені терміново треба до головного. Я вас дуже, дуже прошу. Ну, гаразд, підстрахую. От і добре. Дочекаюсь Мар'ян. І запитаю, чи не хоче вона змінити місце роботи. Вибачте мене, Галина Терентівна. Ну, я хотіла як краще. Ну, якщо хочете, я вам сама куплю всі ці мазі і настоянки, якщо ви дійсно вважаєте, що вони вам допомагають. Лікар перевірила їх у лабораторії. Там нічого лікувального. Звичайний вазелін і акварельна фарба. Даремно я так довіряю людям. Я все розумію. Я зберу речі і переїду. Ти що? А хто ж зі мною буде розмовляти про НЛО? І взагалі просто розмовляти. Ти ж мені стала як рідна. Не приїжджай. То ви більше не гніваєтесь за цей мій театр з космічними прибульцями? Якби я не потрапила в лікарню, то могла б померти від цієї аневризми. Ніхто із цілителів мені про неї не сказав. Так що не такі погані твої прибульці. Навіть добре, що вони довели мене до лікарні. О, Мар'яна, поясни мені, будь ласка, чому ти займаєшся возничим замість своїх безпосередніх обов'язків? Ну, Лариса Анатоліївна попросила мене допомогти. І я зараз це швиденько віднесу у кафе і відразу повернусь. Давай я віднесу. А ти повертайся на своє робоче місце, щоб не довелося шукати нову роботу. Вибачте, а навіщо вам це? Ви колекціонуєте одноразовий посуд? Що за дурниці? Я допомагаю адміністратору. Послухайте, ви починаєте мене дратувати. Поведінка однієї особи у мене викликає особливе занепокоєння. І хто ця особа? А це ви, Іродіада Максимівна. Я? Ну, ви жартуєте. Ані трохи. Я знаю про вашу слабкість до одноразового посуду. Вам варто усвідомити свою проблему. Клептоманія – це діагноз. Її слід лікувати. Яка клептоманія? Ви жартуєте? Чи з глузду з'їхали? Іване Петровичу, я зрозуміла. Ви це все навмисно підлаштували. Іване Петровичу, я обіцяю, я цього просто так не залишу. Ну, ви бачите, що я вам казав? У Іродіади Максимівни на все свій особливий погляд. От всюди їй ввижаються вороги, змови, якісь заколоти.
це не тільки клептоманія, а ще й параноїдальний синдром. Ой, до побачення, Івана Петровичу. Всього найкращого.